У словацькому місті Нітра відбулися міжнародні змагання з естетично-групової гімнастики «Крісмас Нітра Міні». Участь у змаганнях взяли юні спортсменки 2010-2015 року народження. Цьогоріч участь взяли 272 учасники. Проте призові місця в Україну привезли гімнастки з Хуста. Ми вже не перший раз участвуємо в міжнародних змаганнях. В цьому році ми взяли всі призові місця. У нас є перше, друге і третє місце. Ми виступали по художній гімнастиці. В художній гімнастиці є предмети і є безпредметні і групові виступи. Ми виступали по безпредметнім, лента і обруч. Готувалися юні гімнастки плідно. Головне, кажуть, у спорті – дисципліна. Для того, щоб мати красу, граціозність, щоб мати призові місця, треба дуже багато працювати кожен день. Ніяк не зможе виступити гарно, якщо спортсменка не буде працювати кожен день. Кожен день – це малий крок до успіху, до перемоги. Розвивати гімнастику у Хуській громаді налаштовані рішуче. Намагаються виховати у юних спортсменках найголовніші якості – витримку, працелюбність та наполегливість. У нас є перспективи, ми хочемо їздити надалі за кордон або і по Україні. Виступи в нас були із предметами, із обручем, і лентою, і безпредметні. Більш складніше були по техніці – це предмети, тому що на них потрібно акцентувати увагу, вони більш технічно важкі. Юні таланти поділилися враженнями та кажуть, що на досягнутому зупинятися не планують, адже попереду чекають нові цілі та перемоги. У нас було дуже багато суперниць, я хвилювалася. Я зайняла перше місце, я тренувалася дуже довго, вже як 6 місяців, а так я ходжу на спортивну гімнастику, як уже 3 роки. Я хочу бути майстер спорту і бути тренером. На гімнастиці вже 3 роки, мені дуже легко. Мені дуже подобається займатися. Я не дуже хвилювалася. Я хотіла, щоб я зайняла перше місце. Ми виступали, зайняли перше місце. Будемо старатися, много тренуватися, ходити на тренування і отримувати перші місця. В майбутньому хуські гімнастки планують гідно представляти Україну на світовій арені. Наша задача боронити іменно цю сторону спорту. Ми повинні представляти Україну тільки на призових місцях. Нам важко, але ми можемо і ми робимо.